чому дві людини з однаковими можливостями закінчують у зовсім різних світах. Один піднімається з дна і будує життя мрії, інший тоне у власних страхах, навіть маючи більше ресурсів. Різниця не в удачі, не в таланті і навіть не у вихованні. Вона в одному – у здатності керувати власним розумом. Стоїки казали, ми не контролюємо зовнішнє, але завжди контролюємо внутрішнє. І саме це внутрішнє вирішує все. Життя не виростає з бажань, воно виростає з думок, яким ти дозволяєш жити в собі. Розум – це не склад для випадкових ідей. Це лабораторія, де кожна думка стає матеріалом майбутнього. Якщо ти постійно конструюєш у ній виправдання, твоя реальність буде вузькою. Якщо в ній панує саможалість, з'являться страждання. Якщо ти вибудовуєш дисципліну, на цій основі зростає сила. Ця сила або творить твоє життя, або повільно його руйнує. І ось правда, яку багато хто не хоче чути. Сильне життя неможливе зі слабким розумом. Ти не станеш непохитним, якщо слухняно реагуєш на кожну випадкову думку. Так це не працює. Уяви свій розум як потік енергії. Він рухається постійно. Питання лише, куди саме? У бік сумнівів і страху чи в бік ясності і рішучості? Цей потік несе все, чим ти є. Якщо ти не визначаєш його напрямок, його визначає світ замість тебе. Більшість живе, навіть не помічаючи, що вони просто дрейфують за течією. Вони прокидаються, тягнуться до телефону, ковтають новини, губляться в соцмережах. І вже з перших хвилин їхній розум рухається не туди, куди вони хочуть, а туди, куди його штовхає зовнішній шум. Результат – тривога, прокрастинація, відчуття безсилля і, головне, життя, яке здається чужим. Якщо ти не вирішуєш, куди рухається твій розум, це вирішують інші – контент, оточення, розмови. І тоді одного дня ти прокидаєшся далеко від того місця, про яке мріяв. Не тому, що ти слабкий чи дурний, а тому, що ніколи не тримав керма у своїх руках. Кожна думка, якій ти дозволяєш залишитися, кожна дія, яку повторюєш, кожне почуття, яке підживлюєш – усе це змінює траєкторію твого життя. Якщо ти не задаєш цей напрямок свідомо, він формується стихійно і майже завжди не на твою користь. Стоїки розуміли це ще 2000 років тому. «Твоя душа приймає форму твоїх думок», – писав Марк Аврелій. Це не красива метафора, це закон. Потік не змінює напрямок сам по собі. Він робить це лише тоді, коли ти береш під контроль його русло. Так само й розум. Він не стане ясним і цілеспрямованим лише через твоє бажання. Його треба формувати. І головне – це не дар і не привілей. Це навичка. Це конструкція, яку ти створюєш своїми щоденними виборами. Ти вирішуєш, які думки запустити в роботу. Ти вирішуєш, які ідеї живитимуть твою свідомість. Ти вирішуєш, яку реальність побудуєш. І саме тут починається найважливіша праця твого життя – праця над власним розумом. Як ми втрачаємо контроль над власним розумом? Подивись чесно на свій день. Ти прокидаєшся. І що робиш першим? Вмикаєш екран. І за кілька секунд у твою свідомість вриваються десятки чужих сигналів. Новини, скандали, реклама, страхи. І ще до того, як ти піднявся з ліжка, твій внутрішній потік уже змінив напрямок. Він більше не належить тобі. Не ти вирішуєш, куди він рухається, це вже зробили інші. Мозок – не стояча вода. Він постійно тече. Якщо ти не керуєш цим рухом, це робитимуть зовнішні сили – компанії, соцмережі, алгоритми. Вони не просто борються за твою увагу. Вони борються за владу над твоїми рішеннями, грошима, життям. І хто контролює твою увагу, той контролює все решта. Це не метафора, це реальність. Більшість людей живуть у стані постійного інформаційного перевантаження і дивуються, чому вони виснажені, розсіяні, чому не можуть зрушити з місця.
Але як може бути інакше, якщо день за днем вони живлять свій розум токсичними історіями, страхами і дріб'язковими драмами? Уяви, що кожного дня ти вводиш у свою свідомість шкідливий код. Чи зможе програма працювати правильно? Так само й думки. Якщо щоранку ти впускаєш у себе страх і сумнів, не дивуйся, що твої рішення народжуються зі страху. Якщо постійно повторюєш виправдання, не чекай великих результатів. Якщо звикаєш до прокрастинації, не вимагай дисципліни. Це не кара, це наслідок. Проблема в тому, що більшість навіть не помічає, чим вони живлять свій розум. Вони думають, це ж просто думки, вони нічого не означають. Але думки ніколи не бувають нейтральними. Вони або наближають тебе до того, ким ти хочеш стати, або віддаляють. Середини немає. Саме тому багато хто живе серед бур'янів, постійних страхів, самокритики, відчуття безпорадності і дивується, чому життя не змінюється. Але це не збіг. Це прямий наслідок того, що вони впустили у свою свідомість. Подумай, як архітектор. Якщо хочеш побудувати міцний дім, спершу прибери старі уламки, підготуй фундамент і лише потім закладай нову конструкцію. Так само й із розумом. Прибери старі установки, перестань підживлювати те, що тебе послаблює, і свідомо формуй нові структури мислення. Це означає одне – ти не можеш мислити як жертва і водночас бути сильним. Не можеш постійно повторювати «я не здатен» і очікувати перемог. Не можеш витрачати день на саможалість і водночас мріяти про внутрішню силу. Кожна думка – це команда твоєму життю. І якщо ти не контролюєш ці команди, вони працюватимуть проти тебе. А коли приходить час отримувати результат, змінити вже нічого не можна. Бо в реальність втілюється те, що ти запускав щодня. Саме тому найважливіше – це момент вибору. Кожна ідея, яка намагається проникнути у твою свідомість, має пройти перевірку. Чи допоможе це мені стати сильнішим? Чи варто цій думці залишитися? Якщо ні, відкинь її. Не підживлюй. Не дозволь закріпитися. Сильні люди – це не ті, хто ніколи не має слабких думок. Це ті, хто не дозволяє їм перетворитися на переконання. Вони не дають страху вирости в дерево, яке закриє сонце їхнім цілям. Вони щодня обирають, що залишити, а що вирвати з корінням. І це перший крок до справжньої влади над розумом – свідомий контроль внутрішнього середовища. Допоки ти цього не зробиш, твоє життя залишатиметься заручником випадкових сигналів, яким ти дозволяєш формувати свою реальність. Внутрішній діалог – твій найпотужніший ворог або союзник. Слова, які ти повторюєш собі щодня – це не просто звук у голові. Це наказ твоєму життю. Вони програмують твої дії, визначають твої реакції, формують твої кордони. Якщо ти говориш собі як переможець, твоя поведінка вирівнюється з цим образом. Якщо говориш як жертва, твої дії ніколи не вийдуть за межі власної слабкості. Більшість людей програють битву ще до того, як зробили перший крок у себе в голові. Їхня війна навіть не починається на полі реальних дій, бо внутрішній голос уже проголосив вирок. Це занадто складно. Ти не впораєшся. Почекай кращого моменту, а раптом ти зазнаєш поразки. І замість руху вперед вони стоять на місці. Не тому, що не можуть, а тому, що повірили у власні виправдання. Розум не розрізняє, що ти кажеш жартома, а що серйозно. Якщо ти щодня повторюєш «я не зможу», він приймає це як факт і будує твої рішення навколо цієї правди. Якщо говориш «я недостойний», розум перестає шукати можливості. Якщо думаєш «я слабкий», ти починаєш діяти так, ніби сили справді немає. Це самосаботаж, найпідступніший ворог, якого не видно зовні. Але саме він знищує більше життів, ніж будь-яка зовнішня перешкода. Внутрішній діалог або замикає тебе в клітці, або відкриває двері. І змінюється все в той момент, коли ти починаєш керувати ним свідомо. Це не означає брехати собі. Це не означає тішити себе безпідставними мантрами.
Це означає навчити розум працювати на тебе, а не проти тебе. Стоїки розуміли це глибоко. «Ти стаєш тим, про що ти думаєш більшість часу», – казав Марк Аврелій. І це не метафора, це закон. Якщо твоя мова внутрішньо слабка, і життя буде слабким. Якщо твоя мова сильна, і життя стане сильнішим. Поглянь на спортсмена. Він не припиняє тренування лише тому, що тіло болить. Бо його внутрішній голос каже: біль – це частина зростання. Подивись на воїна. Він не відступає, навіть коли сил майже немає, бо його розум повторює: «Я мушу стояти до кінця». Ці фрази – не мотиваційні цитати з інтернету. Це програмування. Це внутрішні команди, які формують зовнішню реальність. А тепер поглянь на тих, хто ніколи не зрушує з місця. Їхній внутрішній голос звучить інакше. «Мені не пощастить. Я не народжений для цього. Мені потрібно ще трохи підготуватися». І кожна з цих фраз – це не просто думка, це цеглина у стіну, яка відділяє їх від власного потенціалу. Пам'ятай, розум – це інструмент. Він може будувати, а може руйнувати. Якщо ти не контролюєш свій внутрішній діалог, ти не контролюєш нічого. Але якщо ти береш його під контроль, ти формуєш свій світ за власним образом і подобою. Як це зробити на практиці? Почни слухати, що ти говориш собі протягом дня. Не тільки вголос, а й подумки, у найдрібніших моментах. Коли помилився, що сказав собі? «Я ідіот» чи «Це урок, я навчуся». Коли щось не вийшло, «Я не здатен» чи «Я ще не вмію, але це зміниться». Ці фрази здаються дрібницями, але саме вони створюють нову архітектуру твоєї свідомості. І коли ти почнеш змінювати ці внутрішні команди, зміниться все. Рішення стануть сміливішими, страхи – меншими, віра в себе – міцнішою. І ти побачиш, як зовнішній світ починає підлаштовуватись під цю нову реальність. Бо життя – це дзеркало. Воно відображає не те, що ти хочеш, а те, що ти говориш собі щодня. Внутрішній спокій, коли світ не має влади над тобою. Більшість людей шукають мир там, де його ніколи не було. Вони вірять, що спокій прийде, коли зникнуть проблеми, коли з'являться гроші, коли поруч буде та сама людина, коли все стане легше. Але світ не створений, щоби підлаштовуватись під твої бажання. І якщо ти ставиш свій внутрішній стан у залежність від зовнішніх обставин, ти приречений ніколи не знайти спокою. Бо справжній мир – це не подарунок світу. Це рішення, яке ти ухвалюєш всередині. Якщо всередині тебе хаос, немає значення, наскільки ідеальною здається твоя реальність. Ти все одно відчуватимеш боротьбу. Якщо всередині війна, ти знайдеш її у кожному погляді, у кожній дрібниці, у кожній дріб'язковій суперечці. Світ лише віддзеркалює те, що ти носиш у собі. Скільки разів ти думав: ось досягну мети, і нарешті заспокоюся. А коли досягав, спокою не було. Лише нова мета, нові страхи, нові сумніви. Скільки разів ти казав собі: ось знайду кохання і стану цілісним, а потім відчував ще більшу порожнечу. Це тому, що мир не зовні. Він не в тому, що ти маєш, не в тому, що тебе оточує, не в тому, хто поруч. Він у твоїх стосунках із самим собою. Є люди, які мають усе, чого інші лише прагнуть, і живуть у постійному конфлікті. Є ті, хто пройшов крізь пекло, втратив усе і знайшов спокій серед хаосу. Різниця не в обставинах, різниця в розумі. Бути в мирі з собою не означає здатися, не означає погодитися на посереднє життя. Це означає перестати карати себе за те, чого ти не можеш змінити. Це означає відпустити тягар минулого, перестати тягнути за собою історії, які вже закінчилися. Це означає перестати будувати свою цінність на схваленні інших і перестати доводити щось тим, хто навіть не дивиться в твій бік. Стоїки розуміли, справжня свобода починається там, де закінчується боротьба з тим, що не підвладне нам. Ти не можеш керувати світом, але можеш керувати своєю реакцією.
Не можеш змусити інших любити, поважати чи розуміти тебе. Але можеш вирішити, чи дозволиш їхній байдужості зруйнувати твій внутрішній баланс. Подивися на свій біль. Чи справді він у зовнішньому? Чи, можливо, в тому, як ти його інтерпретуєш? Ти не можеш змінити факт зради, але можеш змінити його значення. Не можеш стерти провал, але можеш вирішити, чи стане він твоїм прокляттям чи твоїм уроком. Події нейтральні, ми самі надаємо їм значення. А отже, можемо дати й інше. Внутрішній спокій – це не про відсутність проблем. Це про здатність залишатися незворушним посеред них. Це не про світ без бурі. Це про спокій всередині, який не руйнується навіть під ударами хвиль. Це не означає, що страх зникне. Не означає, що сумніви ніколи не з'являться. Це означає, що вони більше не керуватимуть тобою. Життя завжди буде шумним. Завжди будуть несправедливості, конфлікти, хаос. Але якщо твій розум міцний, жоден шторм не зіб'є тебе з курсу. Бо справжня сила не в тому, щоб уникнути бурі, а в тому, щоб стояти в ній і залишатися собою. І саме це фундамент стоїцизму. Світ завжди був і буде більшим за нас. Але наш розум завжди більший за світ. І якщо ти володієш ним, ти володієш усім. Минуле – ілюзія, яка тримає тебе на місці. Минуле – це міраж. Воно не існує тут і тепер. Його немає ніде, крім твоєї пам'яті. Воно не стоїть за дверима і не чекає, щоб увірватися. Воно живе тільки в тому, як ти його пам'ятаєш, як переказуєш собі цю історію. І все ж саме цей фантом керує життям більшості людей сильніше, ніж будь-яка реальність. Ми прив'язуємо себе до того, чого вже не змінити. Ми дивимося назад і знову переживаємо моменти, які давно зникли. Ми прокручуємо в голові сцени, ніби здатні змінити їх силою думки. Ми тримаємо уламки минулого і питаємо, чому сталося саме так, чому не інакше. І поки ми тримаємось за ці уламки, ми не можемо йти вперед. Бо руки, які стиснули минуле, не здатні схопити теперішнє. Але ось правда, яку важко прийняти. Минуле не має влади, якщо ти сам її не віддаєш. Твоє дитинство могло бути важким. Хтось міг зрадити твою довіру. Можливо, бізнес провалився, стосунки зруйнувалися, мрії розсипалися. Але все це – події. Вони вже відбулися, і вони не можуть завадити тобі бути справедливим, чесним, мужнім, якщо ти не дозволиш їм це зробити. Стоїки вчили – події нейтральні, лише наше ставлення робить їх добрими чи злими. Те, що ти вважаєш поразкою, може бути твоїм найбільшим ресурсом. Те, що здається катастрофою, може стати фундаментом твого зростання. Все залежить не від того, що сталося, а від того, як ти це тлумачиш. Уяви двох людей, які пережили одне й те саме. Один використовує це як паливо, щоб рухатись далі. Інший – як якір, що тягне його назад. Їхній досвід ідентичний, їхнє майбутнє – ні. Бо минуле не визначає тебе, його визначення – це твій вибір. Проблема в тому, що багато хто перетворює минуле на в'язницю. Хтось чіпляється за старі перемоги, переконуючи себе, що найкраще вже позаду. Інші застрягають у старих поразках і повторюють «Я недостатньо хороший, я вже провалився колись, провалюся знову». Обидві ці історії – пастки. Вони існують лише в голові. І поки ти повторюєш їх, ти живеш у вимірі, якого більше немає. Минуле може бути лише двома речами – уроком або тягарем. Якщо ти вчишся з нього, воно стає компасом. Якщо тримаєшся за нього, воно стає кайданами. Кожного разу, коли твій розум тягне тебе назад, став собі просте запитання – що я можу зробити зараз, щоб рухатись уперед? Бо роздуми про те, що вже не існує, нічого не змінюють. Єдине, що ти контролюєш – це теперішній момент. Тільки він реальний. Минуле – це лише історія. Історія, яку ти можеш переписати у своїй голові. Час рухається тільки в одному напрямку. Життя йде вперед.
Питання лише в тому, чи йдеш ти з ним, чи стоїш, дивлячись назад. Стоїки нагадували, ми живемо лише в цій миті. Все інше або вже зникло, або ще не настало. І це не просто фраза, це свобода. Бо як тільки ти припиняєш давати минулому владу, ти повертаєш собі життя. Замість того, щоб питати, чому це сталося, спитай, що я можу зробити з цим досвідом зараз? Замість того, щоб жити вчорашнім болем, використай його як паливо для завтрашньої сили. Твоє минуле не визначає тебе, воно лише показує, з чого ти зроблений. Воно не вирішує твою долю, воно лише пропонує уроки. І коли ти перестаєш тягнути його за собою, ти нарешті стаєш вільним рухатись вперед. Ілюзія правильного моменту. Чому діяти треба саме зараз? Багато людей роками стоять на місці, чекаючи на сигнал. На той самий день, коли все стане ясно, легко і безстрашно. Вони переконують себе, що ще не готові, що треба трохи часу, що життя саме підкаже. Але життя не працює так. Воно не надсилає запрошень, і той, хто чекає, програє. Правда проста і жорстка. Ідеального моменту не буде. Ніколи. Не завтра. Не після нової книги чи курсу. Не після того, як страх зникне. Він не зникне і не повинен. Страх не є ворогом, якого треба перемогти. Це компас, який показує, де лежить твій потенціал. Якщо тобі страшно, значить ти стоїш перед дверима, які ведуть на новий рівень. Більшість людей намагаються цього не бачити. Вони говорять собі: «Я чекаю ясності, я потребую впевненості, я не готовий». Але це не про готовність, це про втечу. Бо як тільки вони визнають, що все вже ясно, виправдань не залишиться. А без виправдань доведеться діяти. Кожна відкладена дія – це не просто «зроблю завтра». Це шматок життя, який ти більше не повернеш. І поки ти чекаєш на знак, життя рухається далі, без тебе. Подумай, найуспішніші люди не мали більше впевненості, ніж ти. Вони відчували той самий страх. Різниця лише в тому, що вони діяли попри нього. Вони не чекали ідеального моменту, вони створювали його. Вони робили перший крок не тому, що знали, що все вийде, а тому, що знали, впевненість приходить не до дії, а після неї. Стоїки говорили: «Не чекай, поки світ стане сприятливим, зроби його таким». І це не поетична фраза, це стратегія. Жодна перешкода не зникне сама. Але кожну з них можна подолати, якщо рухатися вперед замість чекати. Ось справжні знаки, які ти ігноруєш. Втома і виснаження – це сигнал, що життя вимагає змін. Одноманітні дні – це сигнал, що ти застряг. Мрія, яка не полишає тебе роками – це не випадковість. Страх, який з'являється щоразу, коли думаєш про дію – це не загроза. Це вказівка на шлях. Проблема не в тому, що знаків немає. Проблема в небажанні їх прийняти. У надії, що колись настане момент без страху, без ризику, без сумнівів. Але такого моменту не існує. Ні для кого. Тож рішення одне – діяти з тим, що є. Не чекаючи дозволу, не вимагаючи гарантій, не створюючи уявних умов. Життя – це не про впевненість, це про рух. І єдиний спосіб отримати контроль над майбутнім – це зробити крок зараз. Відповідальність і знищення виправдань. Точка, з якої все змінюється. Найважчі кайдани не ті, що накидає світ. Це ті, які ти створюєш сам, коли знову і знову повторюєш свої виправдання, доки вони не стають частиною твоєї ідентичності. Зараз не час. Я не з тих, хто ризикує. Мені не щастить. Спершу це лише слова. Але з часом вони перетворюються на стіни, за якими ти сам себе ув'язнив. Проблема не в поразках, не в помилках, не в тому, що ти впав. Проблема в тому, що ти навіть не спробував, бо навчив себе вірити, що маєш поважні причини не діяти. І саме ці причини тримають тебе там, де ти є. Кожне виправдання – це ланцюг, який прив'язує тебе до старого життя. Я не готовий, і ти ніколи не станеш готовим.
Я не такий талановитий, і ти перестаєш розвиватися. Мені заважають обставини, і ти перестаєш шукати рішення. Спочатку ти вигадуєш виправдання, щоб пояснити бездіяльність. Потім вони починають пояснювати тебе, і зрештою вони стають тобою. Саме це найнебезпечніше, коли ти вже не борешся зі світом, а борешся із самим собою. Стоїки казали, той, хто звинувачує інших, ще далекий від мудрості. Той, хто звинувачує себе, вже на її шляху. Це не про самопокарання, це про силу. Бо як тільки ти визнаєш власну роль, контроль повертається до твоїх рук. Якщо проблема там, ти безсилий. Якщо проблема тут, ключ уже в тебе. Знищити виправдання означає повернути собі владу. Це означає чесно сказати: так, я не дію, і це мій вибір. Так, я не там, де хочу, і це наслідок моїх рішень. Так, я живу не так, як мріяв, і змінити це можу лише я. Це боляче. Це нищить комфортну ілюзію, у якій винен світ. Але саме цей біль – точка, де починається справжня сила. Бо доки винні інші, ти нічого не можеш змінити. Але коли визнаєш, що все у твоїх руках, можеш змінити все. Подивись на тих, хто піднявся з нічого. Їх об'єднує не талант і не зв'язки. Їх об'єднує рішучість перестати виправдовуватись. Вони не чекали дозволу, не чекали сприятливих обставин. Вони почали діяти там, де стояли, і крок за кроком створили інше життя. Виправдання паралізують, відповідальність звільняє. Коли замість «я не можу» ти починаєш питати «як я можу», твій розум переходить з режиму жертви в режим творця. Коли замість «чому зі мною це сталося» ти питаєш «що я можу зробити зараз?», ти береш кермо свого життя у власні руки. І саме тут народжується справжня сила. Не у момент перемоги, а у момент, коли ти дивишся правді в очі і більше не дозволяєш історіям про неможливе керувати тобою. Коли ці історії зникають, зникають і межі. І тоді світ перестає бути ворогом. Бо найбільший ворог, той, що живе у твоїй голові, уже переможений. І саме в цю мить починається новий розділ твого життя. Теперішній момент – єдине місце, де народжується сила. Люди витрачають роки, живучи в часі, якого не існує. Вони або занурені у вчорашні помилки, або лякаються завтрашніх проблем. І поки вони це роблять, життя проходить повз. Найпарадоксальніше в тому, що ні минуле, ні майбутнє не мають реальної сили. Їхня влада – це лише влада твоєї уваги. Ти сам годуєш їх, коли думаєш про них. І чим більше уваги вони отримують, тим слабшим стає твоє сьогодні. Минуле вже мертве. Воно не може тебе зачепити, доки ти не оживиш його в пам'яті. Майбутнє ще не настало. Воно не може тебе налякати, доки ти не дозволиш йому жити у твоїх думках. Усе, що насправді існує, це цей момент, ця секунда, цей вдих. І саме тут, у вузькому просторі теперішнього, вирішується все. Стоїки казали, ми живемо не у вчорашньому і не у завтрашньому, ми живемо в цій миті, все інше – ілюзія. Подумай про це. Скільки ночей ти спалив через страх того, що ще не сталося? Скільки разів прокручував у голові сценарії минулих помилок, які вже не можна виправити? І найголовніше, скільки можливостей ти втратив, бо був десь не тут? Коли ти фокусуєшся на теперішньому, минуле втрачає над тобою владу. Його не можна змінити, але можна змінити ставлення до нього. Коли ти фокусуєшся на теперішньому, майбутнє перестає лякати. Бо майбутнє – це не щось далеке. Це лише нескінченна послідовність моментів зараз. І якщо ти можеш впоратися з цією миттю, ти впораєшся із усіма наступними. Сенека писав, ми страждаємо більше у своїй уяві, ніж у реальності. Ми переживаємо біль, який ще навіть не настав. Ми живемо трагедіями, яких, можливо, ніколи не буде. Ми проводимо життя, готуючись до боїв, які не відбудуться. І в цьому абсурд. Ми витрачаємо єдину справжню мить на те, чого не існує. Зупинись.
Подивися навколо. Ось вона, реальність. Ось цей момент. Єдине місце, де ти можеш щось змінити. Тут ти можеш зробити вибір. Тут ти можеш діяти. Тут ти можеш вирішити, ким ти станеш. Минуле вже закрите. Майбутнє ще не написане. А теперішнє – це поле битви, на якому вирішується все твоє життя. Подумай. Навіть найбільші перемоги складаються з окремих миттєвостей. Кожна зміна починається з одного рішення у цей момент. Кожен прорив – це дія, зроблена зараз. Ти не можеш жити вчорашнім днем і не можеш діяти завтра. Усе, що в тебе є – це сьогодні. І це не обмеження, це твоя найбільша сила. Стоїки нагадували, життя – це не те, що буде, це те, що відбувається. Коли ти приймаєш цю ідею, змінюється все. Страх відступає, бо майбутнє більше не тримає тебе в заручниках. Сором зникає, бо минуле втрачає свої кайдани. І на їхнє місце приходить ясність, тиха, спокійна, невідворотна. Саме теперішній момент – це місце, де ти можеш змінити своє мислення. Саме тут ти можеш обрати нову дію. Саме тут ти можеш переписати власну історію. Усе інше – лише шум. І поки ти застряг у ньому, життя проходить повз. Повернись сюди, у цей вдих, у цей крок, у це рішення. Бо тут твоя сила. І ніде більше. Контроль над розумом, як фундамент долі. Усе, що ти бачиш у своєму житті сьогодні – результат того, як ти мислив учора. Кожне рішення, кожна дія, кожен страх або крок уперед народжувався не зовні, а всередині, в тому місці, де формується твоє мислення. Саме тому контроль над розумом – це не просто корисна навичка. Це точка, з якої починається все. Стоїки розуміли, людина не стає сильною випадково. Сила не падає з неба і не передається у спадок. Вона будується щодня, з думок, які ти обираєш, з реакцій, які ти контролюєш, і з внутрішнього діалогу, який ти формуєш. Це не магія, це будівництво. І твій розум – головний інструмент. Якщо ти контролюєш свій розум, ти контролюєш і життя. Бо саме він вирішує, що для тебе можливо, а що ні. Саме він вирішує, як ти реагуєш на невдачі, зламуєшся чи зростаєш. Саме він вирішує, чи зупинишся на першій перешкоді, чи підеш далі. Коли твій розум сильний, світ уже не має над тобою влади. Обставини можуть змінюватися, люди можуть зникати, ринок може впасти, все навколо може хитатися. Але ти залишаєшся незламним. Бо твоя внутрішня опора не зовні, вона всередині. Поглянь на двох людей у однаковій ситуації. Один бачить у кризі кінець, інший – початок. Один бачить у відмові приниження, інший – урок. Один зупиняється, інший зростає. Різниця не в подіях, різниця в розумі. І саме тому стоїцизм ніколи не був філософією втечі. Це не про «змирися і прийми». Це про «стань настільки сильним, що ніщо не зможе зламати тебе». Це про вміння залишатися самим собою, коли навколо шторм. Про вміння бачити шлях, коли інші бачать хаос. Про вміння будувати життя не з того, що дає світ, а з того, що росте в тобі. Коли ти починаєш володіти своїм розумом, ти помічаєш зміни скрізь. Ти перестаєш витрачати енергію на те, що не контролюєш. Ти перестаєш дозволяти словам інших визначати твою цінність. Ти перестаєш жити в очікуванні кращого моменту, бо розумієш, він уже тут. Замість хаотичного потоку думок з'являється напрямок. Замість постійних коливань – ясність. Замість відчуття безсилля – внутрішня впевненість. І тоді приходить те, чого шукають усі, але знаходять одиниці – внутрішня свобода. Не та, яку можна купити чи отримати від когось, а та, яка не залежить ні від обставин, ні від людей, ні від випадковостей. Свобода бути собою за будь-яких умов. Стоїки казали, людина стає непереможною тоді, коли вона нічого не віддає у владу зовнішньому. Це і є мета всіх цих кроків, не просто дисципліна заради дисципліни, не контроль заради контролю,
а здатність жити життя на власних умовах. Бо тільки сильний розум може створити сильну долю. Коли ти володієш своїм мисленням, ти перестаєш бути реакцією на світ. Ти стаєш причиною. Ти більше не жертва обставин, ти їх творець. Ти не чекаєш змін, ти їх запускаєш. І це не красиві слова. Це буквально те, що відбувається. Кожна думка, яку ти обираєш, змінює твої дії. Кожна дія змінює результати. А результати – це і є твоє життя. Контроль над розумом – це не просто ще один крок до самовдосконалення. Це двері, за якими починається зовсім інший рівень існування. Там, де ти вже не пливеш за течією. Там, де ти сам прокладаєш русло. Там, де ти більше не чекаєш дозволу. Там, де ти нарешті стаєш тим, ким мав бути з самого початку. Твоя сила починається тут. Ось проста, але радикальна істина. Твоє життя – це дзеркало твого розуму. Все, що ти маєш або не маєш, усе, чим ти став або не став – це відображення того, що відбувається всередині. Не зовнішній світ визначає тебе, ти сам визначаєш, як його сприймати, як реагувати, як діяти. Ти не можеш контролювати вітер, але можеш керувати вітрилом. Не можеш наказати річці нести тебе туди, куди ти хочеш, але можеш вирити для неї нове русло. Не можеш змінити минуле, але можеш змінити значення, яке йому надаєш. Не можеш передбачити майбутнє, але можеш створити його власними рішеннями сьогодні. Стоїчна мудрість зводиться до одного. Ти не контролюєш усе, але ти завжди контролюєш себе. І цього достатньо, щоб змінити все. Не чекай ідеальних обставин, вони не прийдуть. Не ховайся за виправданнями, вони лише крадуть твою силу. Не дозволяй минулому тримати тебе в полоні, воно вже мертве. Не віддавай контроль страхам, вони зникають, коли ти йдеш вперед попри них. Почни будувати свій розум. Сьогодні, зараз, з цього моменту. Очищай його від ментального сміття. Сіє думки, які зміцнюють тебе. Керуй своїм внутрішнім голосом, поки він не стане твоїм союзником. Вчися бути спокійним навіть у хаосі. І найголовніше – дійте. Не завтра, не колись, сьогодні. Бо сильний розум – це не розкіш і не дар. Це вибір. І якщо ти зробиш його сьогодні, через рік ти не впізнаєш себе. Пам'ятай, твоя ріка тече щосекунди. Питання лише в тому, чи прокладаєш її ти, чи це робить світ за тебе. І якщо відповідь «ти», тоді немає нічого, що могло б тебе зупинити. Якщо ти дослухав цей ролик до кінця, це вже ознака сили. Це означає, що в тобі є прагнення до змін. Тож зроби ще один крок. Підпишись на канал, щоб не пропустити нові відео, які допоможуть тобі стати сильнішим, спокійнішим і вільним. Постав лайк. Це підтримує розвиток каналу і мотивує створювати ще глибші матеріали. І напиши в коментарях фразу «Я керую своїм розумом». Це буде твоя особиста клятва самому собі, що з цього моменту ти починаєш діяти.